Голову уряду Каталонії вислухають в іспанському сенаті. Карлес Пучдемон представить своє бачення ситуації, яка склалася після референдуму про незалежність. За словами віце-прем'єра Іспанії Марії Сораї Сайенс, каталонська влада матиме можливість висловити всі свої претензії. Виступити Пучдемон мусить до кінця робочого тижня. Уже в п'ятницю сенатори розглянуть застосування статті 155 Конституції, за якою Каталонію можуть позбавити автономії, а самого Пучдемона звільнити.